Доброго ранку, в ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Рецепт сімейного щастя. Воркшоп з такою назвою відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 4 подружніх пари подолян. Разом з модераторами вони розглянули причини економічного, психологічного та фізичного насилля у сім'ях та вчилися його попереджувати. Захід у рамках проєкту «Поліс» організувала патрульна поліція краю разом з волонтерами молодіжного клубу розвитку. Як повідомила інспектор зі зв'язків з громадськістю Анна Стрембіцька, торік в обласному центрі за статтею «Вчинення насильства у сім'ї» було притягнуто до відповідальності понад 2,5 сотні містян. Більше розповість Ольга Нісміянова. Катерина та Андрій Головатюки приїхали з Городка. У місцевій школі обидвоє викладають інформатику. 10 місяців тому молоді люди побралися, до воркшопу зголосилися задля досвіду. Нам цікаво подивитися, як можна виходити з якихось конфліктів, з якихось таких ситуацій проблемних, з вигодою для нас обох. У молодій родині сварок майже не було. Сварки, не знаю, напевно, конфлікти, якісь суперечки, сварок таких серйозних у нас не було ніколи. Катерина розповідає, що таке насильство, знає не з чуток. По сусідству проживає сім'я, де дорослий син знущається над батьками. Ми там часто навіть приходимо допомагати, бувало, що і поліцію викликали. Ми з таким стикалися. Людям, що опинилися у скруті, у Хмельницькому сприяють в обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Майже 11 років його очолює Алла Андрійчак. Замість терміну «жертва» вона воліє казати «людина, яка потерпає від насильства». Єдині реально люди, які страждають від насильства в сім'ї і які завжди опиняються в ситуації такій втраченій, тобто ситуації складні – це діти. За словами Алли Андрійчак, історії, що закінчилися не крахом сім'ї, з її практики – третина від усіх. Часто насилля спричиняють пиятика або наркотична чи ігрова залежності, каже інспекторка зі зв'язків із громадськістю патрульної поліції Алла Стрембіцька. У січні цьогоріч за статтею «Вчинення насильства у сім'ї» в обласному центрі було притягнуто до відповідальності 23 містян. Насправді у нас в 5 разів більше викликів по насильству в сім'ї, ніж ми притягнули до відповідальності. Чому це відбувається? Тому що, наприклад, чоловік здійснює якісь фізичні дії по відношенню до жінки, вона викликає поліцію. Коли ми приїжджаємо, вона каже, зробіть щось з ним, але я писати заяву не буду. Таку картину не раз спостерігала і Алла Андрійчак. Вона переконана, насильство можна припинити лише тоді, коли жертва буде просити не захистити її, а допомогти. І усі рішення прийматиме сама. Звертаються саме з того, щоб захистити. Ось, зробіть йому щось, заберіть його, посадіть. Коли дізнаються, що можна тільки самі себе спасти, то інколи є супротив. У нас відбулися зміни у законодавстві. Тепер це вже буде вважатися вчинення насильських дій у сім'ї, не адміністративне правопорушення, а кримінальний злочин. Закон ще не вступив в дію. Зміною законодавства, все ж таки, коли це буде кримінальна відповідальність, то ми побачимо іншу статистику, вона зменшиться. Тим часом психолог Ірина Шварц переконує, головний рецепт сімейного щастя у якісній комунікації та довірі. Якщо ми бажаємо якихось гарних стосунків, щасливих стосунків, ми маємо над ним працювати. Свій секрет мають і Андрій з Катериною. Деколи треба потерпіти, а деколи треба і сказати, що ти робиш не так і старайся робити по-іншому. Терпіння – це одне, але найбільше я вважаю, що треба казати, якщо тобі щось не подобається, не накопичувати це в собі. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар. Новини Поділля-Центр. Амстердам, Київ і трохи Святого Миколая. Так назвала свій роман письменниця зі Львова Галина Рис. Сьогодні вона презентує його хмельничанам. Зустріч відбудеться у книгарні «Є». Як розповідає координаторка заходу Ольга Осмолян, роман виник із бажання авторки поділитися з кимось власним досвідом життя в Голландії, а також своїми роздумами про важливість волонтерства та взаємної підтримки між людьми. Книжка – це історія про вірність, кохання та диво, яким завжди є місце в нашому житті, говорить Ольга Осмолян. Це книга досвідів саме авторки перебування в Голландії, перебування в університеті в Амстердамі, так, своїх письменницьких якихось вподобань, і практик волонтерства, взаємодії з людьми. Сама книга побудована досить таким цікавим сюжетом. Там згадується історія Святого Миколая, як людина, звичайно, яка жила в світі, так, робила добрі справи, прожила своє життя таким, яким вона його бачила за потрібне, так, і стала після того святим. І розповідається це в контексті того, що переплутались валізи, і люди
таким чином познайомилися. Головних персонажів для вас – це чоловік Марко і жінка Олена. Ось Олена була письменницею, яка і писала цей рукопис про Святого Миколая, а Марко був тим хлопцем, який знайшов чужу валізу, знайшов цей рукопис і пообіцяв собі будь-що, але цей рукопис віддати авторці, щоб вона його дописала, щоб він був реалізований. Презентація роману Галини Рис відбудеться сьогодні о 18:30, вхід вільний. І це всі новини на цю годину. Побачимось!